облрад до складу дослідчої комісії. У разі позитивного рішення Тернопільської облради стосовно підтримки рішення міжвідомчої комісії щодо включення площі Волиська до зазначеного переліку і внесення відповідних змін до постанови Кабміну, урядом може бути розглянута пропозиція щодо включення представника. Я думаю, всім зрозуміло. Все. У разі може бути. Якщо обласна рада прийняла, не розглянуто, але ще не включаючи сам. Враховуючи зміст підзаконного нормативно-правового акту, представники органів місцевого самоврядування будуть запрошені для участі в роботі комісії, кожну позицію буде в обов'язковому порядку заслухано та обговорено. Так? Питання узгодження угоди про розподіл продукції, ми так само просили, щоб ви з нами погодили. З органом місцевого самоврядування, на території якого розташована ділянка надр, що відповідно до угоди надається у користування, чітко врегульовано статтею 6 закону України про угоду про розподіл продукції. Виходячи із урегульованості цього питання, зазначеним законом вважаємо протиправною та неприйнятною пропозицію щодо надання аналогічних гарантій з боку центрального органу виконавчої влади. Тобто ми просили просто гарантії. А то вважають протиправною та неприйнятною. Правда, чому прокуратура ще не відреагувала на наші звернення? І так далі. Тобто це було таке відповідь. Крім того, я хотів би зачитати рекомендації спільного засідання постійних депутатських комісій. Це займе, напевно, 3 хвилини. Чи у всіх на руках роздані?